Усім привіт! Хочу вам показати курточку-бомбер для дитини від бренду Matalan. Вона йде демісезонна, підходить для осені та весни. Зверху у нас ось такий поліестеровий матеріал. Маємо прорізні кишеньки по боках. Ось такі замочки для зручності по боках. Дуже круто! Рукавчики з трикотажними манжетиками-гумками. Ось так ззаду виглядає курточка. Ось такі цікаві рукавчики з декоративним елементом. Розщібається на замок захистом від прищібань. Всередині поліестерова підкладка і додатково маємо трішечки наповнювача для додаткового утеплення. І ось такий також трикотаж. Дуже комфортна, стильна та практична річ. Придбати цю курточку-бомбер можна на нашому сайті ilovemami.com.ua.